Валерія – студентка однієї з хмельницьких автошкіл. Дівчина вже вивчала теорію водіння, склала іспит і перейшла до кермування. Мені дуже подобаються машини, я хочу стати водієм. І чисто для себе. Теорію я опанувала досить швидко, і теорію швидко склала. А тепер практичні виїзди мене. Валерія розповідає, з автівкою стаєш мобільнішим, встигаєш зробити більше справ і не залежиш від графіку громадського транспорту. Машини, каже, поки немає, але обов'язково матиме. Для початку можна взяти якусь таку маленьку, щоб я відчувала себе комфортно в ній. Лівіше. По лінії бордюру, зрозуміло? Інструктор Дмитро розповідає, працює на такій роботі 30 років, за кермом зі строкової служби в армії. Каже, за два останні роки вчаться кермуванню в основному жінки. Процентів 90 жінки. Час таки, розумієте, чоловіків нема, автівка стоїть, залишилась, треба їздити. За його словами, студентки не діляться на чорнявок і білявок, а от за віком так, старшим людям складніше опанувати водіння, але можливо, каже інструктор. Складніше, тут не поспориш. Жінки ще складніше. Буває у мене і за 75 років жіночка їздила, залишилася від чоловіка, втік. Мені тільки на дачу. Якщо ви поїдете, ми поїдемо взагалі. Ну, со мною їздимо, вже на її автівці їздимо. Сама дуже важко. Ну, б'ємося поки. Інструктор каже, студентки часто розповідають, чому приходять на водійські курси. У більшості, каже, їх до цього змушує життя. Погоджується з тим і директорка автошколи Івана Кукуріка. Загалом життя. Чоловіків позабирали на війну, а вони вимушені навчатися, тому що авто стоїть вдома, і їм потрібно якось відвозити дітей в школу. Ну, відповідно, і на роботу також їздити. За її словами, чоловіки теж вчаться на курсах, але онлайн, бо це військовослужбовці. Документи вони нам свої пересилають, ми їх реєструємо на навчання, тому ми бачимо, що вони військові. І вони наголошують те, що, наприклад, якщо у них не вийде підключитися до якоїсь там лекції, вони говорять, я військовий, тому якісь лекції мене не буде, тому що я там на позиціях. Для військовослужбовців та членів їх родин в цій автошколі знижки на навчання на знак вдячності і поваги, каже менеджерка Юлія Стахова. Мінус 10% так ми робимо для студентів, які від військових, які в кого чоловік, син охороняють нашу державу. Із її слів, і для інших категорій діють знижки акції, адже автошкіл Хмельницького понад два десятки, які між собою конкурують. Хоча студентів не бракує ніде. Як і машин, яких стає все більше на міських дорогах, особливо в години пік, каже інструктор Дмитро. Та порівняно з Харковом, звідки він вимушено переїхав, це взагалі не проблема. Це не пробки. Це не пробки, це просто тягнучка, ти просто їдеш. Коли ти простояв 10-15 хвилин, ну це ні о чому. Дмитро каже, під час війни дівчата мусять замінювати хлопців і за кермом власних автівок і робочих. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.